Для багатьох маленьких олександрійців дитяча бібліотека вже десятки років є місцем, де можна не тільки прочитати цікаву книжку, а й весело провести час та знайти нових друзів. Для мене бібліотека – це місце, де можна пообщатися з знайомими людьми, які тебе знають, люблять, бажають тобі добра, вони тебе завжди поймуть. А ще бібліотека – це місце, де можна начитатися куча інтересних сказок. Завітало до дитячої бібліотеки імені Юрія Гагаріна і свято Миколая, яке традиційно відзначається в Україні 19 грудня. Щороку діти чекають, коли 19 грудня до них завітає сивочолий дідусь Миколай. Тож вони намагаються цілий рік бути чемними, добрими, працьовитими, вчитися дуже добре, і до них він приходить. Так як святий Миколай, він в Україні вважається добрим покровителем, захисником дітей, в нього дуже багато помічників, тож ми, працівники бібліотеки для дітей, теж такі його помічники. День святого Миколая для малечі – таке ж важливе свято, як і Новий рік, адже Миколай завжди приносить дітям довгоочікувані подарунки. Я дуже люблю День святого Миколая. Для мене це дуже важливо, і цей праздник у мене асоціюється з хорошими спогадами. День святого Миколая всім дітям дуже важен. Кожен із дітей дуже хоче отримати подарок під подушку. Ведь новогодні свята – це дуже важливо для всіх дітей, і для батьків в тому числі. Цього року для особливих дітей, яким надзвичайно важливо дарувати якомога більше радості, бібліотекарі створили справжню казку. В гості завітали герої з різних відомих книжок. Спочатку вийдуть Ромашечка і Барвінок, з ними пограються, потім казка завітає. Але що ж то за казка, коли злі чари все не порушать? Прийде снігова королева, яка буде намагатися не пустити до святого Миколая. Але ж все закінчується добре. І добро завжди перемагає зло. Тож і в нашій казці воно переможе це добро, зло. І прийде до діток святий Миколай обов'язково. Дітлахи перемагали зло своєю добротою, посмішками та веселими іграми. Стрибали на чарівних конях, носили ложками кольорові сніжки та блукали тунелем, яким водила дітей чорна кішка. Мальвіна та Буратіно створювали гарний настрій запальними танцями, а дівчата з будинку дитячої та юнацької творчості заспівали для гостей новорічні пісні.